Біткоін, біточок, біток, БТЦ. Що це таке? У цьому відео ми розберемо, що таке біткоін і чому він став головною криптовалютою, як він існує та що всередині найпопулярнішої монети криптопростору. Що ж це за валюта, яку не можна потримати в руках, але про яку знає 7-річна дитина і навіть 60-річна бабуся? Біткоін – це є перша децентралізована цифрова валюта, створена в 2009 році людиною або групою осіб під псевдонімом Сатоші Накамото. Головна його ідея – це створити фінансову систему, яка не потребує посередників, таких як банки чи уряди. Це означає, що транзакції можуть проходити 24/7 та анонімно. Біткоін має обмежену кількість монет, всього лише 21 мільйон. Це важлива його характеристика, яка його повністю відрізняє від традиційних валют, які можуть друкуватися в необмежених кількостях. Згідно цій характеристиці, біткоін можна вважати набагато стабільнішим і сильнішим, чим фіатні валюти, які підлягають великій інфляції. Біткоін ґрунтується на технології блокчейн. Це дистрибутивна база даних, яка записує усі транзакції у виді ланцюгів та блоків. Кожен блок він записує певну кількість транзакцій, які відбулися, і певний криптографічний код, щоб це не можна було підробити, який пов'язує це все з попередніми блоками, тобто з історією. Завдяки цьому біточок стає незламним. Щоб вам зламати один блок і поміняти якусь там інформацію, вам потрібно зламати також все, що відбулося в попередніх блоках, а це майже нереально. Ну, до сих пір ніхто не зробив, якби хтось би міг вже б зробив. Біткоін працює по технології Proof of Work, тобто коли у вас є фізичне обладнання, комп'ютери, і вони вичисляють ці всі транзакції. Це означає, що в мережі є так звані учасники, які підтверджують ці транзакції. Вони називаються майнерами. І винагороду за це майнера получають комісію від системи, яку люди платять. І коли створюються нові блоки, це нові блоки так само видобувають нові біткоїни, вони отримують так само ці нові біткоїни. Ще важливим елементом біткоїна це є незворотність транзакцій. Коли ви зробили угоду і відправили комусь гроші, її неможливо відмінити. Навіть якщо це захоче уряд США, чи навіть там, я не знаю, чи Байден, чи Трамп сяде і скаже, я хочу це відмінити, це буде неможливо. Враховуючи це, біткоін дає захист тим, хто боїться там урядів і не хоче, щоб їхні гроші були заблоковані. Яскравим прикладом це є засновник Телеграму Павло Дуров, який в одному з інтерв'ю Такеру Карлсону сказав, що він не володіє ніяким фізичним майном, тому що він не хоче, щоб його хтось заблокував чи використовував це як можливість там його погрожувати і тому подібне. І він сказав, що він володіє виключно біткоїнами. Ну і ви повинні розуміти, що таких людей, як Дуров, насправді на цій великій планеті доволі багато, просто він публічний. Тобто біткоін, він виростає там, де люди не довіряють своїм урядам. В цей момент він ще раз підтверджує цю силу біткоїна, що він не підвладний централізованим урядом і не має контролю з боку фінансових систем. Як і Дуров, ви теж можете використовувати біткоін та криптовалюту для того, щоб заробляти і примножувати свій капітал. Приєднуйтесь до нашого безкоштовного практичного марафону про дохід з торгівлі криптовалютою, де ми поділимося практичними знаннями про криптотрейдинг та покажемо, як заробляти на криптовалюті і не залежати від обмежень фіатної системи. Коли ми говоримо про біткоін, неможливо не згадати про його ціну. В районі 2010 року з'явилася перша зареєстрована ціна однієї монети біткоїна, яка була на той момент 0,003 цента за один біткоін. До речі, першим товаром, купленим за біткоін, стала піца. У 2010 році один програміст на ім'я Ласло Ханьєц купив дві піци за 10 тисяч біткоїнів. На той момент ці дві піци йому обійшлися в $25. А сьогодні вартість цих біткоїнів, ну, це є мільйони доларів, сотні мільйони доларів. І, до речі, завдяки цьому тепер відзначають піца дей по біткоїну. На момент зйомки цього відео ціна біткоїна складає 64 тисячі і продовжує рости. Біткоін – це не просто валюта. Це технологічний феномен, що пропонує нові можливості у фінансовій сфері. Ціна біткоїна продовжує рости, і в нас точно є шанс скористатися цією вигодою. Адже майбутнє за цифровими валютами. А щоб дізнатися більше про криптотрейдинг і ті варіанти, які є заробітку на криптовалюті, переходь та дивись ось це наступне відео. Ми підготували дві конкретні стратегії, які ви одразу зможете використати, щоб почати заробляти на криптовалюті. Побачимося наступних відео. До зустрічі!